Assalamu alaikum. Юа Қырым телеканалында хаберлер жанлы яйында. Қырмен бағылы ең мұйым хаберлерінен сізлеріні таныш етмеге азырмыз. Студияда Имран Усинов çalışа. Ақияр üçün su ne kadar para gerek ve kimden satın alacaklar? Ukrayna'da harbi talimler. Kiyev'de Kırım'ın azat etkenine heykel koyulacak. İşgal etilген Kırım'da sonki kun içinde 40 kişide koronavirus tasdiqlandı da 6 qasta Ақиярда. Bu vaqtda işgalci sağlık saqlaf naziri haber etti. Umumen pandemiya başından işgal etilgen Ақиярда 530 kişi koronavirusqa uğradı, 18 kişi öldü. İşgal etilgen Ақиярда ise 2582 qasta, onlardan 31 insan elak oldu. Ukrayna koronavirus hastaları için ayrılған 36 bin yerden tek 44% толы. Bu vaqtda Ukrayna sağlık saqlaf naziri Maksim Stepanov haber etti. Sonki kun içinde Ukrayna'da 2430 yangi COVID hastası kaydetildi. En çok hasta Kharkiv vilayeti, Kyiv, Ternopil, Lviv, Ivano-Frankivsk, Chernivtsi ve Odessa vilayetleri. Bunun beraberlikte Stepanov'un kaydetkenine göre o şimdilik kutlevi tedbirlerinin lağu etilmesi üzerinde çalışa. Hususan Tunevanki Odessa şehir konunun kaydet etilmesi gibi tedbirlerinin. Вчора ввечері в мережу нас облетіли фото святкування Дня міста в місті Одеса. Мені здається, що те, що ми побачили, це просто за межою здорового глузду. В Одеській області заповненість ліжок, відведених під лікування COVID-19, складає 66% хворими на COVID-19. 66%. Які ще треба дати рекомендації, почути цифри, щоб зрозуміти, що такі заходи, масове скупчення людей, без дотримання жодних, навіть теоретичних заходів безпеки будуть призводити до ще збільшеної кількості хворих на COVID-19. Тут не треба бути вангою, щоб чітко усвідомлювати, що вже за буквально декілька днів, тижнів ми побачимо ще більше зростання кількості хворих на COVID-19 в Одеській області і безпосередньо в місті Одеса. Umumen pandemiya başından koronavirusqa 128 bin Ukraynalı yakalandı, 2710 insan öldü. Onlardan 54'ü sonki 24 saat içinde. Rusiya büdjetinde 7 milyard 400 milyon rublep tapılmasına işgal etilgen Ақияр su berilme grafikini көрсетмеге mecbur olacak. Tunevandan berili su sınırlavları Ахмезжит районlarında çalışa. Щоб частково вирішити питання води для Севастополя, необхідно збудувати 60 кілометрів водогону з річки Кокоска до Чорнорічинського водосховища. А ось, власне, ця річка Кокоска, яка має забезпечити Севастополь водою за задумом місцевої окупаційної влади. И в паводок, вот когда это где-то с января по март, около 15 миллионов тонн в месяц воды избыточной уходит в море. Вот эту воду можно было бы забрать и перебросить в Чернореченское водохранилище. Это решило бы все проблемы Севастополя с надежным обеспечением воды. На водозабір та ремонт мереж виконуючий обов'язки окупаційного губернатора Севастополя просить 7 мільярдів 400 мільйонів з російського бюджету. Путін однозначної відповіді не дав. Если нужна будет, повторяю, и моя помощь, поддержка, безусловно, она будет обеспечена. Я хочу пожелать вам успехов. Тим часом всього за 25 мільйонів рублів викликати дощ готовий літак Росгідромету. Аерологічна обсерваторія Росгідромету єдина подала заявку і виграла тендер на експериментальне викликання дощу в Криму. Завершення цих експериментальних робіт 15 грудня, інформує сайт російських держзакупівель. Зараз російська армія будує низку водогонів, які перекидають воду з одних кримських сховищ до інших. Але наразі жодних реальних проєктів постачання води з Краснодарського краю немає. Краснодарське водосховище теж пересихає. В Симферополі від учора запроваджена подача води за графіком. Встановлено декілька ємностей для води. Внизу установлены
пластиковые краны в количестве 10 штук. Суть в том, что чтобы не накапливалась очередь, люди будут одновременно подходить со своими небольшими емкостями, ведрами, бутылями, бутылками и наполнять из данного резервуара. Але черг немає, бо воду до резервуарів не залили. Пока он еще, как я понимаю, не действует, потому что кран перекрыт, и, скорее всего, внутри тоже еще нет воды, она пустая. Но очень важно отметить, что официальные источники призвали в обязательном порядке кипятить воду, поскольку она будет по составу скорее такая техническая, непригодная для питья. В Симферополі на вулиці Рубцова невідомі вже пошкодили резервуари, повідомили в окупаційній адміністрації. Киевде Кырымны азат еткен Петро Балбачанын эйкелі қойылажақ. Балбачан Украина Милли Жумхуриеті ордусында айыт олған Запорижье арби бөлігінің команданы. 1918 сенесі апрель айында Петро Балбачан Кырым ярамадысының большевиклерден бошатты. Мешур команданыға эйкелі қойылмасы ғаясы да 5 жыл евелсі пейда олды. Ама тек шымды омурге кечірмеге башлады. Лейха ве азырлықлар ақында месекдешім айтып бережек. Роман Коваль Киев скверінде Петр Балбачанына абидесінің қойылып ғайесіні муэллифі. Тарифете ки 90 сенелерінің соңында Балбачанының Қырымға Сефера Манкевич юзбашына қатырлары китабының генерал Балбачанов аққында білді. О вақыттан берлі баштан китабыны нешір етмеге соңра абиденің қойылығының тешебюсшісі олмаға ғайесі пейда олды. 5 років тому поділився ідеєю своїм товаришем Михайлом Горловим, скульптором. Кажу: друже Михайло, ну давай. А він каже: ну це ж розумієш, це ж коштовна справа, це ж якщо робить, то робить. О, бачите, то робить так, як, щоб не було соромно. Таштаки Украин тарихы Лейха Ребера Оксана Пономарева тарифетеки Лейханын уч бөлігі бар. О Василь Слепак, княгиня Ольга и Петр Балбачановна об'єднаний Қойылова. Блок з Петром Балбачаном взагалі має досить розлогу історію, і від виникнення ідеї створення до нинішньої реалізації пройшло майже 5 років. Петр Балбачанын доған күніден 102 йыллығына оның адына скверінде обедінің тантаналы açılıvы өткерілежек. Шанувати Петра Балбачана пам'ятником в сквері Балбачана напроти кінотеатра «Київська Русь», там, де колись стояв пам'ятник кату України Косіору. Декомунизация здійснена, Косіора нема. Генерал Мотихасас Арби Петр Балбачан ең аз белі олған ве Украин халқы жұмхуретінің ең чоқ қиметлерген команданы олады і тарихчы Сергей Громенко. Він був звинувачений у військовому заколоті, засуджений до розстрілу і розстріляний, і похований на станції Бален. Зараз ми повертаємо собі його ім'я, його тріумф, особливо в Криму. І я сподіваюся, що от після того, як в сквері його імені нарешті з'явиться йому пам'ятник, ну, не те, щоб там він знову посяде гідне місце, але принаймні вже не можна буде робити вигляд, що такого командира ніколи не було. Валерий Субботин'ın tarif etkеніне көре işin 3 ay içinde генерал Балбачан'ın köksünü endi tükkenler. Köksün koyulması için Stella'ны яңыдан yapıp olğan eykilciler takımını tapıp oldular. Почали широку кампанію з роз'яснення всім українцям, хто такий Петро Балбачан, що за постать. Лейха эйкелчи Богдан Рябовның тариф еткеніне көре монолит ташы я айнен боз гранитнен çalışması қолай дегіл. Джейді бір вазифе қойылған еді. Завдання стояло, щоб мінімум змінити дану глибу, щоб не псувати її, але по-новому якось вирішити цей камінь. І я виконав ескіз в 15 масштабі, повністю відтворив даний камінь і потім відсік все зайве. Петр Балбачанов adına skverindeki taşların yanındaki koyuluğu üzerinde iş endi bir hafta süre. Leyha eykecisi kayıt etkenine kıbı ileride çok iş var. Камінь надзвичайно твердий. Граниту взагалі багато видів є, але цей дуже прошарований, надзвичайно гарна щільність в нього. Тому покладено буде досить багато сил та інструменту. Bu Nikolay Kirilenko tükümcilerden biri. İşdeşlerinden beraber Petr Balbachan'ın 300 kilogramlı tunç kokusuna yaratılması üzerinde çalışaydı. Пустотелый, толщина отливки примерно 7 мм. Такие толщинки, если козырек, носик,
ушки, это будет полнотелая. Тунч көксінің яратылма джейраны бір ай сүрейді. Снимали окремыми деталями, глазик отдельно, носик отдельно, погоны отдельно. Потом як мозаику мы слаживали все в одну форму. После отливки надо было все пропорцевать чеканами, такими художественными небольшими инструментами. Қырым азат етечі Петр Балбачановның абиденің қойылма тешебүсіне Украин тақымларының чоққысы қол тұтқан. Олардың арасында Кунешсесі де бар. Балбачан дійсно заслуговує на те, щоб про нього згадували, про нього знімали цікаві сюжети і ставили не лише пам'ятники. Ну, повторюсь, пам'ятник – це правильно. І правильно, що є сквер імені Балбачана. Лейханын умуми фияты 302.790 гривнадар, 130.000 енді топланылған. Я знаю, що вже певна сума зібрана, але до 5 жовтня нам треба зібрати більше, щоб дійсно цей пам'ятник виглядав красиво. І я вважаю, в столиці він має бути однозначно. Д-30 гаубицалар ве оз жүрген Гиацинт С топлары. Украина полигонларының барынде артиллерия тәлімлері кечірілі. Бұл ақта бірлешкен құветлерінің матбуат кәтібі хабар етті. Тәлімлерінің черчевесінде атеш açılacak манзарасына чықмақ, оз позицияларының донытылмасы, артиллерия истихбаратының кечірілмесі ве дигер вазифелер қойылған. Бұнен есеме сіздерінен сағылықлашам. Facebook сәфемізге қошылыңыз, сізлен Имран Усейнов еді. Көрішкенже.